Ну і просто зараз в нашій студії лідер гурту «Нравиться Планет» Іван Марунич. Який швидко намагається зробити репост нашої трансляції у Фейсбуці. Привіт. Добрий ранок, привіт. Я до вас приїхав, знаєте, звідки? Звідки? Не уявляю. З Дарниці. З планети Дарниці. Дарниця Планет. Дарниця Планет. Так, і що хочу сказати, що не дивлячись на те, що зараз дуже все засніжено, мені надзвичайно приємно бути в вашій затишній студії. Я так просто подивився. Гігантський, так. Але затишній. Бачите, у нього білий світшот. Він так через сніг хуртовини добирався. Він, може, був не білий, але... Він був чорний, так. Я так підозрював. Добирався, і він став білий. Клас. Світлий. Молодець. Як ваш настрій. Іване, ми тут подивилися твій кліп щойно. І зрозуміли, що на цю як пісню... Як справжні твої фанати. Так, як справжні твої фанати, ми лише зараз це зрозуміли, що це не перший кліп на пісню «Лопес», а вже другий. Це, а що другий? Ну, а чого? А ну був концертний. О, так, ну, так, так, так. Просто відосик. Я хочу сказати, що ми будемо знімати кліп на цю пісню кожен рік. Такий собі ти фанат. Я головний фанат гурту «Нравиться Планет». Я не буду розкажи, питати, будь чому. Ласка... Типу, я не хочу, щоб так. про Дженніфер Лопес кожен рік знімали а кліп хочу, «Нравиться Планет». Я хочу сказати, що в наступному році їй 50 років ювілей. Насправді, ну, вона дуже крута, добре, я захоплююсь нею. Так, справді, дуже смішно, 50 років ювілей, кліп, можна обсміятися. Іване, скажи, будь ласка, таку річ. Ну, принаймні, якщо ви кліпи знімаєте не два рази, а півтора, то альбоми ви свої перевидаєте точно по два рази. Це я знаю, це факт. Всі це знають, перший ваш альбом і «Сектор Приз» були по одному разу перевидані. І це було що буквально... відбувається? Ти чому? З першого разу не можеш нічого зробити добре? Дякую, мені приємно від тебе це чути. Я хочу зрозуміти, так, так, так. В чому сенс. Значить, яка ідея? Ідея в тому, що коли ми це видавали, не було ще зрозуміло, куди воно має піти. А тепер, вже у грудні 2017 року, ми зрозуміли, що наші альбоми мають бути в інтернеті скрізь, на всіх медіа-майданчиках і так далі. І от завдяки нашим друзям, лейблу Best Music, тепер всі пісні, які ми написали до цього часу, вони тепер є в інтернеті, ви можете зайти кудись в Apple Music і вільно їх слухати. А нам колись прийде 100 гривень, можливо, а можливо за те, що ми скачаємо пісню. Да. Іване, ну а коли ж новий альбом нарешті буде перевидаватися? І буде перевидаватись також. От зараз ми вже його майже дописали, ну і, власне, 2019 рік, це у нас буде рік прем'єр. Тобто щомісяця ми будемо не тільки переписувати кліп на Дженніфер Лопес. Ви ще можете переписувати слова, переписувати музику. Слова, музику, да. Змінимо склад гурту. І змінити героїню кліпу нарешті. Можливо, да. І будуть нові пісні, нарешті. Так, і як він називається? А ще немає назви, але ми думаємо. Поки не готовий сказати, бо щоб не бути голослівним. Прямо. Ну, то й не говори нічого. Будеш сьогодні співати краще ввечері. У вас же ж концерт. Мені дуже сьогодні. Приємно, що ви я знаєте. Ж кажу, фанат. Да, сьогодні, 14 грудня, у Caribbean Club, це київський прекрасний клуб, «Нравиться Планет», це буде спільний концерт з гуртом «Каблуками по брусчатці», які були учасниками X-Factor. Ми зробимо такий спільний концерт, зіграємо два повноцінних виступи, сети, і, власне, всіх запрошуємо на 20-ту годину. А колаборації не буде у вас? Ну, це, власне, це така вже концертна колаборація. Да. Може... Ну, ви окремо на сцені, правильно? Спочатку хтось, да, а потім хтось. Да, да, да. Бо я хочу сказати, що у нас 6 музикантів в групі, у хлопців 7. Тобто ми просто б не вмістили, це б оркестр був би. Тому вирішили спочатку ми, потім вони. А, от спочатку хтось, а потім хтось, це значить починає «Нравиться Планет» все-таки. Да, бо у нас у барабанщика цей потяг... в Львів. Ага, він є, ні, в нього потяг в Білу Церкву, він їде на концерт гурту «Бахрома», Бахрома який сьогодні ввечері. Іване, скажи, Іване, скажи, будь ласка, таку річ. Які ж ви там пісні будете виконувати? Нові будуть? Будуть, дві причому. Причому заради дві. Цього вже точно треба. І одна буде про пісня про досвідчену жінку. Це буде такий спойлер. Про Дженніфер Лопес, якщо які 50 років Дженніфер у нас. Це просто перевидання чергове. Да, ми трошки понизили віковий ценз, але якщо хочете почути цю пісню, приходьте в Caribbean Club сьогодні на 8-му годину. Ну, ми обов'язково будемо. Але, Іване, перед цим, в мене є до тебе низка насправді серйозних запитань. Давайте, я бажаю. Давай. Значить, дивись, ви існуєте досить давно. Я, принаймні, років 7-8 за вами стежу. Це ти, а офіційно ми 4, бо перший кліп вийшов 4 роки. Ну, так, але в тебе був попередній гурт, який називався... Це тільки це ти знаєш. Він так стежить, це тільки, що не пам'ятає, який як називався. Називався. Давайте забудемо про це зараз. Як він називався, а...
Пісня «Лопес» тобі була підказала, уже... Тобі підказали, що тебе треба... Стопе, стопе. Пісня «Лопес»... Там без матюків було. Пісня «Лопес», я підкреслюю, була ще тоді. Це зі студентських років. Це перша так. пісня, взагалі, яка була написана у стінах тут поруч Інституту журналістики. Мельникова, 36. Так, ти за освітою, до речі, журналіст. Ми всі журналісти тут за освітою. Я, речі, насправді, Іване... У вас адреса змінилася. Іване, Ілленка. Ілленка, у нас нова адреса. Як же ж називався твій гурт перший? Гадай нам. Та я не пам'ятаю вже. І ти не пам'ятаєш? Ні, це був проект, який мав назву Остін, але на ринок, України зайшло магазин Остін, і ми вирішили з ними, віддати їм цю назву, хай Бог з ним. Так, ну зрозуміло, і перейдемо нарешті до мого серйозного запитання. Стільки років... Це не було серйозно? Думав, це було серйозно. Це тільки початок. Давай. Стільки років ти вже ходиш по талант-шоу, пишеш пісні, пишеш вірші, пишеш музику, співаєш, ти мультиінструменталіст. Ви записали саундтрек. Зараз буде щось погане, він так багато компліментів робить. Так, інтрига. Ви... записали саундтрек до художнього фільму. Арсене, вибач, поки ти перераховуєш регалії. Це неприємне питання. Подумай про те, що я про тебе також знаю багато. Про це ми ще поговоримо обов'язково в нашому ефірі. Іване, зрештою, про тебе насправді знають вже багато українців. Тому що ви і по талант-шоу ходили, і у вас сотні тисяч переглядів, і мільйони, я думаю, що вже переглядів. Скажи, будь ласка, таку річ. Все ж, тим не менше, у вас немає великих турів Україною, і вас не кличуть, принаймні ви не ходите великими телеканалами щодня, як тих, кого ми звикли називати зірками. Чи ти, як музикант, колись відчував через це розчарування? Це було серйозне питання? Так. Ні. Бо я просто скажу, чому ні. Тому що у нас написано дуже багато пісень, і коли, як не зараз, їх реалізовувати. І тому ми це віддали все на поталу долі. Тобто ми записуємо пісні, якщо є люди, які їх слухають, їм подобається, а дуже часто нам пишуть, що в якійсь мірі там... Ця пісня там мені зробила настрій на день, це дуже приємно. Є у нас і серйозні пісні, і також якісь серйозні відгуки, коли там людям у якихось складних ситуаціях ці пісні допомагали. Тому це головний результат. А далі я все одно бачу, що люди приходять на концерти. Ми восени зіграли багато концертів, до речі, по регіонах. І мені дуже приємно було, що Ти з ким спілкуєшся там? Ми на День міста Запоріжжя виступали і 10 тисяч співали, до речі, пісню «Лопес». Це дуже приємно. Іване, мрія в тебе є як у музиканта? У мене є мрія. Усім озвучити її. Як музиканта, я би дуже хотів, щоб пісні, які ми робимо, вкладаємо душу у студії, потім вже на концертних майданчиках, почуло якомога більше людей. А я точно знаю, що якомога більше людей тебе чують, бачать і читають, бо ти надзвичайно різнопланова особистість. Я не знаю, можу тебе назвати і блогером, і журналістом, в тому числі, і ведучим, як і ми, такої ж культурної програми, тільки своєї авторської. Ага, до речі, так. Куди ти теж запрошуєш гостей? Вже, я не знаю, більше року десь програма виходить? Це вже другий сезон пішов зараз. Так, два сезони, це правда. А вам не можна, так? У вас не можна говорити? Боже, збав. Боже, слово збав. «Макдональдс». Ні, бо це ж реклама, не дай Боже, збільшиться. Це просто тоді... Так. Коротше, так, це лейт-найт-шоу ми робимо в одному з популярних закладів у центрі міста Києва. Фастфуду. Так, правильно говорити, так? Mm-hmm. Да? Ви робите шоу. Шоу робимо, так, куди приходять зірки, телеведучі, музиканти і, власне... Там такі зірки, які до нас не приходять. Я не знаю, гостєвому редактору зараз заявочку таку. Чому? Тому що це прикольно, тому що вони приходять туди, де ходять звичайні люди, і фактично ми там трошки далі від сидимо від. Від більшості людей, все ж це центр міста, там така локація, що неможливо сховатися від усіх людей. Ми розпакуваємося, бачите. Друзі, я щойно зрозумів, як заманити великих зірок до нашої студії. Їжа. Треба просто тут розставити оці всі фастфуди маленькі, нагетси, картоплю, і хай приходять... Свої райдери.
Відправляйте нам свої кулінарні райдери, так відправляйте, будь ласка, на нашу пошту. Це рецепт, абсолютно. Так, розкажи, до речі, ще трошки про цю програму. Хто, можливо, не бачив з глядачів, про що ви там спілкуєтеся і взагалі в чому її фішка? Фішка, по-перше, в тому, що це ми робимо в незвичайному місці. Угу. І по-друге, що я з своєю колегою по музичному цеху, ми обговорюємо якісь події тижня. Тобто у нас за тиждень можуть відбутися там 10 топ якихось подій, які сьогодні обговорюються, завтра вже забули. Але ми повертаємося до них і згадуємо наприкінці тижня, що ж відбулося на початку, протягом тижня, точніше. І, власне, це обговорюємо. І іноді додаємо якісь рубрики. Наприклад, у нас от Фозі «Станок на Конго» грав у гру «Угадай мелодію» і відгадував пісні харківських гуртів, тому що Фозі, наприклад, з Харкова. Ага. У нас був соліст другої ріки Харчишин. Да. Ми з ним прямо у Макдональдсі співали пісню «Монстр». Наприклад, це було круто. Це, я думаю, друга ріка вперше в своїй історії виступала в такій звичайній локації. Був Сашко Положинський, Андрій Джуло. Ну, коротше, за цей час ми зробили 37 ефірів. Так, ми зрозуміли, пізній ранок шоу можна закривати, все добре. Ні, я жартую насправді. Зараз ми теж тобі зробимо таку штуку, коли ти щось будеш робити вперше. Принаймні, у нашій студії напросився, тут нахвалився нам своїми проектами. Ти будеш все робити вперше, якщо б раптом ми тебе попросили. Ну, в студії, де культура точно. Добре, ні, роздягатися не будеш. У нас культурне шоу. Так. У нас є пустощі, і ми зараз тобі дамо такий текст, який ти точно читатимеш вперше, і не просто читатимеш, а виконуватимеш ще й свою... Я подам гітару. Гітарку? Так. Значить, Іване, твоє завдання – це на мотив пісні «Лопес». Ага. Зіграти текст, який ми тобі зараз запропонували. Саме, саме це частина статті у Вікіпедії із визначенням слова «культура». Ну, якби символічно. Я думаю, краще б підійшло трек з Емінема, типу «One Shot». Будь ласка. Давай. Давай. Да? Ну окей, нехай. Окей. Нехай буде. Ні, я можу текст тільки не міняє, але хорошо. Давай, нехай буде Емінем. Друзі, спеціально для вас, для усіх телеглядачів телеканалу UA «Культура». Виконується пісня «Культура». А, one shot. Oh yeah. 2018. Тут усі. Yeah. Культура – сукупність матеріальних і духовних цінностей, створених людством протягом його історії. Історично набутий набір правил у середині соціуму для його збереження та гармонізації. А. Культура, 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 культура. Всі разом, є! Культура, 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 культура. Другий куплет. Культура є складною системою буття. У 20 столітті вчені Кревер і Клакхон зробили спробу об'єднати досягнення. Культурологів усього світу і навели у своїй праці 180 визначень терміну «культура». І увага, зараз будуть вони. Де вони? Де вони? Де вони? Де вони? Де вони? Де вони? А, культура всі! А, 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 а. Давай інша музика і ті самі слова. А? Інша музика, ті самі слова. Ну, давай на лопис. Культура – сукупність матеріальних і духовних цінностей, створених людством протягом його історії. Історично набутий набір правил у середині соціуму для його збереження та гармонізації. А зараз буде приспів оригінальний. Подивись, я лиш для тебе існую, я вже твій. 100% гарантую, придивись, я надзвичайний хлопець. За мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес. Іване, це геніально. Це було круто. Особливо, коли тут пішов Кребер. Мені здається, що рейтинги UA «Культура» зростають із кожною секундою, коли виконується така пісня. Іване, так, давай трохи перепочиваємо. Давайте перепочинемо, але насправді ми маємо для тебе ще один такий, знаєш, у нас є стандартний набір цікавих запитань, які ми зіркам ставимо. Але для тебе ми розробили унікальні цікаві запитання. Давай, я допоможу. Унікальні. Юлічка, допоможеш? Ти втримаєш? Звичайно, дякую. Тобі. Іване, значить, сконцентруйся, будь ласка, тому що зараз буде дуже короткий бліц,
але ти маєш викластися на всі 100%. Отож, інтерактив-опитувач для Івана Марунича. Увага, запитання. Телебачення чи музика? Музика. А якщо гарно подумати? Телебачення. Молодець. Поганий настрій чи пізній ранок шоу? Пізній ранок шоу. Молодець. Я зрозумів логіку цього. Дженніфер лісу. Чи Лопес? Дженніфер, бо... Лопес у тебе вже є. А Дженніфер може бути ще і Еністон. Арсен Цимбалюк чи Юлія Дичук? Юлія. А якщо ще краще подумати... Юлія! І ще краще... Юля, це вже виглядає як агітація. Продовжуємо. Гітара чи кліп? Кліп. Бо в кліпі може бути гітара. А зараз дуже цікаве питання. Пісня чи Настя? Настя. Бо... Бо Юля. Бо а далі коли Настя. Є Настя, то з'явиться і пісня. Мені здається, дивлячись, яка пісня, і дивлячись, яка Настя, насправді. Ну і насамкінець. Концерт Михайла Поплавського чи Олега Винника? Концерт Олега Винника. Іван відповів правильно на всі запитання. Звісно, окрім одного, ми не будемо повертатись до цієї сумної історії. Я повернуся, раз уже тобі не подобається ця відповідь, то я якраз і продовжу нашу розмову. Мені ще хочеться пригадати один аспект твоєї діяльності творчої. Це, я не знаю, можна назвати це блогерством. Те, як ти піариш себе на Фейсбуці, пишеш пости і... Я думав, ти згадаєш той момент, а про це ніхто не знає. Як ми на другому курсі з друзями, на дошці пошани в інституті журналістики, там де Кімо. Я просто там ніколи не висіла. Вставили, да. Ми також не висіли, але вставили свої фотки, і там цілий рік ми висіли. Потім хтось помітив і зняв. Ти не про цей момент? А я думаю, звідки я тебе знаю? Я ж ходила, це щодня, я думала, не моє фото так, а оцього хлопчика. Я забув, що ти, яке ти питання стало, я просто згадав. Вона теж забула, Іване. Ні, я хотіла, щоб ти розказав про ці пости, які ти пишеш на Фейсбуці. Це піар себе як музиканта, як... Ні, та ні, це просто така забавка, це таке хобі, просто можливість кожен день дуркувати. Якщо людям це піднімає настрій, то чому б ні? Дорогі друзі, Іван Марунич, лідер гурту «Нравиться Пленет», і тепер мій третій вже захід за гітару, тому що ми попросили буде зараз тільки в ефірі зіграти нам, виконати нашу... А ні, чекайте, давайте не Лопес, давайте нову пісню. Свою нову пісню, ти нам обіцяв виконати. Поїхали, просто зараз Іване, готові? Ми слухаємо, насолоджуємося, ну а ви збираєтесь на роботу. Друзі, спеціально для вас зараз в акустичній версії, ввечері, в повному звуці у Caribbean Club пісня «Картка» з нового альбому гурту «Нравиться Планет». А ти не будеш грати нас? Буду. Будь ласка. Як казав Франко, шановні нащадки, мене не зображуйте, будь ласка, нижче двадцятки. Він тоді ще не знав, хто зірвав джекпот. Ой, не знав. Сковородам забронював собі 500. І от стартує паті на нашій хаті. Наша вечірка вже на старті. Якщо б ви хотіли долучитись до старту, скидайте натхнення на приватівську картку. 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 Як писав Франко, шановні нащадки, мене не розміщуйте заради Бога нижче двадцятки. Заповідь Шевченка зберегли до сьогодні, як умро поховайте, але зображайте не нижче сотні. Понесе цю апатію на нашій хаті, і наша вечірка вже на старті. Якщо ви хотіли долучитись до старту, скидайте натхнення на приватівську картку. Нам на приватівську картку. Дорогі друзі, це на приватівську картку. Іван продовжує співати, а ми прощаємося на цей тиждень із нашими глядачами, тому що це був останній ефір «Пізній ранок шоу» на цьому тижні, а з огляду на кількість назв закладів та приватних установ, які Іван сьогодні прирахував у нашому ефірі, можливо, й останній для нас із Юлею в житті. Арсен Цимбалюк, Юлія Дичук, Іван Марунич працювали для вас. Продовжуй для нас грати, будь ласка, ще трішки продовж. Так, і ми будемо дуже пафосно прощатися, ми любимо так. Давай, під музику. Ви наступного тижня побачитеся і почуєтеся з Євгеном Барковим. Була блискавиця. Ксенією Стежук. Дивіться телеканал «Я культура».